Книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш. Написані дуже прості слова. Бо я знаю всі задуми свої щодо вас. Хочу, звертаючись до кожного з нас, друзі, я хочу, щоб ви почули зараз мене, особливо молодь. Знаєте, до вас, можливо, ніхто так не звертався, да? От прям так, очі. Не часто, да, звертаються до вас так? Не часто? От я хочу вам сказати, знаєте, колись до мене хтось так звернувся і сказав, я вірю, що Бог через тебе, він може торкнутися життів багатьох людей. І знаєте, що я зробив? Я зробив найкращий вибір в своєму житті. Я повірив. Просто взяв, повірив. От відклав все в бік і сказав, я вірю. Чому б ні? Чому б ні? Ну, я серйозно говорю, повірив. І я хочу сказати сьогодні, друзі, це не тільки молоді, бо, знаєте, нам може здатися, а це стосується молоді. Ні, друзі, це стосується кожного з нас, повірте. Я знаю сьогодні багатьох людей, навіть з вас, я вірю, я розумію, що багато з вас, ви сьогодні думаєте, а це ж не для мене, це ж для, там, для когось. Чому? Ну, тому що, ну, хто? Ну, хтось може, точно, але не я. Пам'ятаєте цю пісню? Хто-то, но не я. Хто-то, но не я. Ні, друзі, Бог, коли він говорить, знаєте, для кого? Для тебе. Він в твоє життя говорить. Але чомусь ми, ще раз кажу, нам здається, що він говорить там от для мого сусіда або ще для когось. Ні, він говорить саме для тебе. Давайте ще раз прочитаємо ці слова. Я хочу, щоб ви от зараз, молодь, подивіться на мене і почуйте ці слова, от я вам їх скажу. Бог говорить, я знаю свої задуми щодо тебе. В нього є задум щодо вас. Бог, всемогутній Бог, він придумав щось. От він щось вигадав. Він придумав якийсь план. Бувало у вас іноді таке, що трошки так, ну, відчуваєш себе не дуже гарно? Бувало таке? Сказати чому? Коли ти відходиш від цього плану. Коли ти відходиш, кожен раз, як ти відходиш від Божого плана, ти відчуваєш себе не дуже добре. Вам здається іноді, що це стосується лише вас. Іноді з старшими я спілкуюся, я питаю, як справи? Я кажу, що, загнав себе? Кожен раз, запам'ятайте, будь-яка людина, і неважливо в якому віці, коли ви відходите від Бога, коли ви відходите від Божого плану, намагаючись втілити в життя свій план, хочу вам сказати, ви завжди відчуваєте і відчуватимете щось не так, щось не те. Щось десь всередині вас, воно отак от муляє. От, знаєте, це не наче так... Ти взяв і вдягнув кросівки на 3 розміри менше за свій. Як будеш відчувати себе в кросівках на 3 розміри менше, ніж свій? Погано, правда? Наче йдеш, наче красиво, але щось не те, да? Отак і в житті. Ви знаєте, ти йдеш, але щось не те. Так от, читаю ще раз. Бог каже, я знаю всі задуми свої щодо вас. Задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Щоб дати вам майбутнє і надію. Я зараз вас здивую. Ви знаєте, можливо, вам іноді здається, що ви не дуже там вірите в щось. Але я хочу сказати, самі невіруючі люди – це люди, які перетинають десь приблизно там такий кордон 60-65 років. Вони вже помирають. Знаєте, вони вже зовсім помирають. Я знаю, я знаю багатьох молодих людей, які вже 18 помирають. Їм здається, все, мені 23, я вже стара. Чуєш? Мені 23, все, життя позаду. Все, я стара. Послухайте, що Бог говорить. Він каже, мої думки, щоб дати вам будущність, майбутнє. Аня, скажи зі мною, майбутнє. Я тобі гарантую, і в 23 роки існує майбутнє. Боже мій, 25. Уявляєте? 25. Все пропало. 25. Аня, я тобі хочу сказати, Бог сьогодні, він тебе хоче зцілити. І в 25 існує майбутнє. Є майбутнє і в 25. Єгор, і навіть в 15 є майбутнє. Віталя, і в 27 теж є. Зараз пройдусь. Рая, теж є майбутнє. Ось до чого повернись чоловіка, що поруч з тобою, скажи, в тебе є теж майбутнє. Слухайте, є майбутнє в кожної людини, яку створив Бог. Знаєте чому? Друзі, Біблія говорить нам, Буття,
Биття, буття, перший розділ. Написано, що коли Бог створив людину, Він створив її за своїм задумом. Він створив її за своїм образом і вподобою. Ще раз послухайте. Бог створив людину за своїм образом і вподобою. Що це означає? Бог хоче, щоб в житті кожного з людей люди бачили Його. Слухайте уважно. Але проблема в тому, що ми дуже хочемо, щоб люди бачили нас. Ми хочемо виділитись. Ми хочемо бути іншою, бути іншим, бути кращим, бути кращою. Але я хочу вам сказати, правда залишається в тому, друзі, що лише тоді, коли ти дійсно живеш віддзеркалюючи цей образ Божий, цю вподобу Божу, саме в цей час, друзі, Бог, Він робить тебе особливим. Знаєте, в важкі часи, які ми зараз проходимо, я знаю, що багато людей, нам здається, що, ну от зараз, якби ж то щось змінилося, то все було би круто. Хочу вам сказати, це неправда. Тому що якщо сьогодні щось зміниться, нічого не вийде. Хто з вас пам'ятає, коли ви... Хто пам'ятає, що, можливо, а ну, дівчата, ви мені допоможете. Пам'ятаєте себе в дитячому садочку приблизно ще? Вам здавалося, що коли закінчиться дитячий садочок, ви підете в школу, там все буде круто. А тепер іноді хочеться повернутися в дитячий садочок? Я вам хочу сказати, зараз, якщо ви повернетесь на оцих людей, знаєте найкраще місце, куди вони хочуть потрапити знову? Ні, в дитячий садочок. Бо там можна спати в день, і їсти, і нічого не робити, і за тебе всі відповідають. Послухайте, друзі, ми всі хочемо повернутися в ту мить. Ми хочемо повернутися в той стан. Послухайте уважно, коли наше життя, воно не відрізнялося від образу і подоби Божої. Коли кожен з нас, ми ще йшли правильними шляхами. Ми ще йшли шляхами, які ми не споплюжили самі своїми рішеннями. Ми йшли тим шляхом, якому Бог, для якого Він нас народив, Він створив кожного з нас. Я вам хочу сказати, подальше життя це марні сподівання і намагання знову змінити самому по собі, змінити своє життя. Але я хочу сказати, Бог може, Він здатний змінювати це життя кожного разу і в житті кожної людини, яка просто прийде до Нього і скаже: Господь, я хочу знову бути Твоїм. Ну от послухайте мене, просто повірте зараз, ще раз кажу, знову ми можемо чути цю проповідь для когось, ми можемо чути цю проповідь для всіх, але я б дуже хотів, щоб ми почули сьогодні цю проповідь саме для себе. Знаєте, якось, я вам сказав, я дві історії хочу розповісти, можливо для вас розповім цю історію. Я пам'ятаю, як одного разу я був в церкві, так в церкві покликали людей наперед і кажуть: друзі, хто із вас відчуває, що ви... повірите, ви вірите зараз, що Бог через вас доторкнеться до життів багатьох людей. Якщо ви вірите, вийдете сюди вперед. Я пам'ятаю, я сидів так само, як ви, я вийшов вперед, і за мене почали молитися. І знаєте, мені дуже не пощастило, чесно кажучи, або, можливо, пощастило, я не знаю. Позаду мене став один чоловік, віруючий. Знаєте, він так поклав на мене руку. Давайте я так, на Аню приблизно. Я молюсь, він поклав на мене так руку, і я чую, що він говорить. От уявіть собі. Він говорить: ой, Господи, не дай йому розчаруватись. Ой, Господи, повірив же ж людина, повірила ж хлопець. І знаєте, чесно скажу, я зробив найрозумнішу річ в той момент. Знаєте, що я зробив? Я не дуже хотів так. Хотілося отак зробити, і отак ще трошки. Дуже хотілося, але зробив так приблизно. Я просто зробив крок вперед, щоб все це не чути. Знаєте чому? Я повірив, що він може це зробити. Я дійсно повірив, що Бог здатний зробити це в моєму житті. От повірив і все. Знаєте, можливо, ще я не доторкнувся до життів мільйонів людей. Але сьогодні, друзі, я бачу, як Бог, Він просто використовує життя кожної людини. Він здатний використовувати життя кожної людини, яка просто здатна повірити йому. І от подумайте самі. Подумайте самі, друзі, у кого з вас були якісь мрії, задуми? Були колись? Можливо, є. От зараз задам вам запитання. Скажіть, будь ласка, ви жалкуєте про ті задуми, які ви здійснили і у вас вони вийшли? Чи ви жалкуєте про ті задуми, які були, але ви ніколи не зробили нічого, щоб їх здійснити? Про це жалкуєте? Я вам хочу сказати, якщо ви повернетесь зараз на цей зал, подивитесь, підніміть руки, про що ви жалкуєте, друзі? Про те, що ви зробили, хотіли і зробили, або хотіли, так і не зробили.
Ви жалкуєте про це, правда? Знаєте чому, друзі? Тому що ви не повірили, що Бог, Він має для вас майбутнє. Послухайте, кожного разу, я хочу, щоб ви зараз мене почули, навіть пастори, щоб почули. Це дуже важливо. Ви знаєте, іноді треба просто повірити, що ти ще не все зробив на цьому житті. Ти ще в цьому житті, ти ще не все розумієш. Тобі ще не все відкрито. Ще багато-багато речей, які ти маєш зробити. І знаєте, не сповільнювати темп, не кажучи вже, та це вже сам все зрозуміло. Ще нічого не зрозуміло, ще нічого навіть не зроблено. Друзі, ми ще навіть не увійшли. Жоден з нас, ми ще навіть не увійшли. Лише тоді, одного разу, як ми побачимо Христа в Його славі, хочу вам сказати, друзі, лише тоді, кожен з нас, ми зрозуміємо, дійсно, який задум Бог мав для кожного з нас. І я хочу вам сказати, цей задум, він містить в собі майбутнє. Він містить в собі майбутнє. Майбутнє, яке ми самі собі намалювали, повірте, друзі. Я знаю багато людей, я пам'ятаю, на жаль, сьогодні мій син старший, він в відрядженні, там, по своїй роботі, я пам'ятаю, пам'ятаєш, як він одного разу сказав, купіть мені цю гру, я буду блогером, я буду вести стріми. І все, знаєте, він такий, я буду стрімером. Я пам'ятаю це, так, і іноді ми спитаємо, як ти, твій стрім, він такий, дружина каже, поверни гроші за гру, поверни гроші, стрімер ти. Так от я хочу вам сказати, друзі, знаєте, іноді просто треба взяти і зробити. Я пам'ятаю, от зараз ми заходимо в ці будівлі, просто вам приклад такий наведу. Рік тому я просто сказав, а давайте ми зробимо це. І знаєте, про що ти ніколи не будеш жалкувати? Про ті мрії, які Бог тобі вклав в серце, і ти взяв, і ти повірив, що в них є майбутнє. Їх можливо зробити з Богом. Ти повірив, що окей, я буду це робити. Так от я сьогодні хочу сказати кожному з нас, друзі, Бог в своєму плані, Він має майбутнє для тебе. Можливо, здається, що це не так, але сьогодні, ось для вас, можливо, я хотів би навести такі приклади. Я хочу навести, кому з вас 16 років є? 16, о, супер. 16. Я тобі хочу сказати про 16-річного хлопця. Я знаю, що тобі не 16, але так круто. Скажи, вважати, що тобі вже 16. Нехай буде. Я теж 12 казав всім, що мені 18. Уявляю, як це було придуркувати трохи, але що робити? 12. О, бачиш, ми вже ближче. 12. Тут про 12-річних немає, але тут є про 16-річний. Майже. Так от, друзі, хочу вам прочитати історію про 16-річного хлопця. Давайте відкриємо з вами відкриємо першу книгу Самуїла, 16 розділ. Ми будемо читати з вами 7, 11 і 12 вірші. Історія Давіда. Але Господь сказав Самуїлу, не заглядайся на його зовнішність і на його зріст, тому що я його відкинув. Ви знаєте всю цю історію, можливо, Бог сказав Самуїлу, що я хочу, щоб ти помазав нового царя над Ізраїлем. І він повів його і привів його в сім'ю, де були, знаєте, всі, там 25 одному, він такий був, ох, другому було 23, здається, роки, він такий був теж потужний. І ще були брати, і Самуїл дивився, каже, ні, можливо, це ж такий великий хлопець, потужний. Але що він робить? Він каже, слухай, знаходить 16-річного, але перш ніж це сталося, в сьомому вірші він каже, не дивись на його зовнішність, заглядайся на його зовнішність чи зріст, я його відкинув. Господь не зважає на те, що кидається у вічі людині. Людина сприймає зовнішність, а Господь дивиться, яке в серці в людини. Послухайте, друзі, Бог дивиться на те, що є в твоєму серці. Він дивиться, він знає. Його майбутнє, воно викарбовано в серці кожної людини. Воно звідти починається. Воно починається не з того, що ти можеш, або чого ти не можеш. Воно базується і відштовхується не від того, на що ти здатний, або на що ти не здатний. Бо я хочу вам сказати, якщо б сьогодні попросили вас написати, на що ви здатні, у вас би список був, можливо, там 2, 3, 4, 8, 10 пунктів. А якщо б вас попросили написати, на що ви не здатні, повірте, ви б написали трилогію «Властелін колець». Кожен ви б написали цю трилогію, б сказали, я не можу цього. І в мене того нема. Слухайте, Бог не дивиться на те, чого в тебе немає. Він бере до уваги лише те, що є, яким є твоє серце. Зрозумійте це, друзі. Ось просто прийми це, повірте в це. І далі він каже, нарешті він запитав Єсея, батька, це вже всі твої сини? І відповів Єсей, є ще наймолодший, але він пасе овець. Послухайте, коли прийшла серйозна людина,
Єсей, батько, він навіть не взяв до уваги Давіда. Він сказав, я навіть не буду його кликати. Це ж, ну, малюк, отакий. Нащо його кликати? Що в ньому може бути серйозно? Що в ньому взагалі є? Нащо його кликати? Оці серйозні хлопці. А оцей балабол. Тільки пісні співає і біля овець ходить. Батько навіть ніколи не слухав його пісень. Ви знаєте про це? Він навіть ніколи не чув його пісень. Бо це були такі, ну там собі щось співає, нехай мурчить собі під ніс. І ось, Самуїл наказав, пошли по нього, ми не сядемо, аж допоки він не прийде. Тож батько послав по нього, привели хлопця, рум'яного, гарного з лиця, ставного. І Господь сказав, підведись і помаж його, бо це є якраз він. Послухайте, друзі, Боже обрання, воно відноситься не до того, що ти можеш або чого ти не можеш. Саме тому молоді люди завжди, молодь, підлітки, ви не вірите дуже в себе. І я не вірю в себе. Я не дуже вірив в себе. Знаєте, я сидів серед тих людей, пам'ятаю, на той домашці, сижу, дивлюсь на них, мені лячно. Я точно розумію, що зараз єдиний, хто щось відчуває, це я. І я відчуваю те, що я в себе не вірю. Колись відчували таке, що ви не вірите в себе? Бувало таке? Буває, правда? Так от я вам хочу сказати, друзі, головне не вірити в себе. Головне прийняти той факт, що Бог в вас повірив. І я хочу сказати це не лише молоді. Вам треба прийняти той факт, що Бог в вас повірив. Чому він у вас повірив? Точно не тому, що ви статний. Точно не тому, що ви там щось можете. Ні. Він повірив в вас, тому що він створив вас згідно свого образу і подоби. І все. Це єдина умова. От єдина умова. Я вам наведу приклад. Знаю, тут рибаки в нас є. Вітаю. Я теж з тих. Потім поспілкуємось, я тільки дізнався. Ви знаєте, коли Бог покликав Петра, щоб він йшов за ним, Петро нічого не почув. Знаєте, єдине, що він почув? Коли він сказав, закидай сітки. І він такий, а потім такий, ні-ні-ні. Ми всю ніч кидали сітки, нічого не поймали, нічого не зловили. І він каже, а, спробуй, закинь. Він закинув і він щось спіймав. І знаєте, що Петро після цього сказав? Він сказав, Господи, все, що ти скажеш, тепер я буду робити. Він повірив нарешті йому. Друзі, я хочу вам сказати, єдине, що Бог чекає від тебе, він чекає, що ти повіриш, але не в себе, а повіриш в його покликання, його задум. Давайте ще раз, ще про одну людину прочитаємо. До речі, цій людині теж було 15-16 майже років, вже ближче. Тимофій. Друге послання до Тимофія, другий розділ, 21-22 вірш. Написані такі слова. Господь має для тебе особливе призначення. Скажіть, будь ласка, вслух, голосно зі мною. Особливе призначення. А тепер зрозумійте, що це особливе призначення Господь має для тебе. Не для мене, тому що я тут. Не для Ані, тому що вона там. А для тебе. Знаєте, я вам розкажу отакий чудовий приклад. Ось там грає такий статний у нас, красивий, кудрявий хлопець. Єгорчик, йому 15 років лише. Я пам'ятаю, як 3 роки тому ми в церкві сказали, хто хоче навчитися грати на гітарі? А там он ще один такий красивий сидить у нас за склом. Посадили його, бо він дуже гучний, дуже різкий. Нехай за склом сидить. Тут, до речі, знаєте, чому він не може вийти? Я вам скажу, отут є така ручка, коли вона опущена вниз, він не може вийти. Отак от, друзі. Не може він вийти звідти. Так от, я пам'ятаю, як ми сказали в церкві, пам'ятаєш, Ігорче, хто хоче навчитися грати на гітарі? Вони не вміли. І знаєте, єдине, що від них було потрібно? Потрібно, щоб вони повірили, що вони зможуть. І він повірив один, і повірив другий. І сьогодні я дивлюся і кажу, слухай, неможливо, здається можливим. Хтось хоче сказати на це амінь? Так от, я хочу вам прочитати тепер, друзі, ще раз оцей вірш. Господь має для тебе особливе призначення. Ще раз, Господь має для тебе. Нам іноді отак треба. Отак іноді треба. Господь має для тебе особливе призначення. Не для неї. І не для неї. І не для неї, а для тебе. Тепер затуляй ухо. Затуляй. Господь має для тебе теж особливе призначення. І не для неї. Отак нам іноді треба почути, друзі. Але це саме те, що має на увазі Бог.
Він має для тебе особливе призначення, говорить він Тимофею. Тож очистись від усього зла, і тоді ти станеш, немов та посудина для почесного використання, яка є святою і корисною господарю, придатною для всякої доброї справи. Сторонися хибних бажань юнацьких, але прагни праведного життя, віри, любові та миру разом з усіма тими, хто закликає Господа від щирого серця. Бог сказав це, він повірив Тимофію. І знаєте, що відбулося? Тимофій в 16 років був пастором майже 5-тисячної церкви. 16 років. Він повірив. Іноді дівчатам, я знаю сьогодні, можливо, дівчат більше тут трохи, дівчатам іноді здається, ну, хлопці, ладно, а можливо, я ні на що не здатна. Я хочу вам навести приклад з Біблії однієї з дівчат. Була така дівчина Рут. Давайте відкриємо Рут, другий розділ, 10 по 12 вірші. Знаєте, ця історія почалась в її житті тоді, коли помер чоловік. Зазвичай дівчата думають, от я вийду заміж, і тоді я вже буду гарантовано щось, я буду там собі планувати і так далі. Мабуть, вона також думала, вона вийшла заміж, одружилася, і знаєте, що відбулося? Чоловік помер. Померла гарантія. Гарантія померла. Але дивіться, що вона зробила. Другий розділ, 10 по 12 вірш. Руф шанобливо впала перед ним до лиць і сказала: «Я здивована, що ти взагалі помітив мене, бо я чужеземка, а ти так по-доброму до мене поставився». Тоді Боаз відповів їй: «Мені багато розповідали про те, що ти зробила для своєї свекрухи після смерті чоловіка. Ти залишила своїх, батька та матір, і свою рідну землю, пішла жити до людей, про яких нічого раніше не знала. Хай Господь винагородить тебе за те, що ти, за те добро, що ти зробила, і нехай повною буде твоя винагорода від Господа Бога Ізраїля, Господа, під чиїм крилом ти прийшла шукати притулку». Знаєте, що відбулося, друзі? Після цього вона мала набагато більше, аніж до цього вона собі сама намріяла. Послухайте, кожного разу, як ти обираєш Бога, кожного разу, як ти обираєш Божий план для свого життя, в цьому плані немає хибних уявлень, в ньому немає промахів, в ньому немає мінусів, в ньому немає, знаєте, лузерів, там не буває лузерів. Отакий план Божий. І я хочу сказати, друзі, сьогодні оці приклади, що я навів вам, кожен з цих прикладів, послухайте, це приклад не про когось, це приклад про тебе і про мене. Ви знаєте, що відрізняє двох людей? Я нещодавно, можливо, хтось з вас слідкував за новинами, закінчилися Олімпійські, літні Олімпійські ігри. Хтось, ну, знаєте, да, про це? І я дивився одне цікаве таке відео про одну жіночку з Великої Британії. Вона працює медсестрою, звичайна медсестра. Але в житті, поза того, що вона є медсестрою, вона є золота олімпійська чемпіонка. І так цікаво, вони засняли, вони зробили відео. Одне відео, коли вона виграє і отримує цю золоту олімпійську медаль. Вона стоїть на п'єдесталі, грає гімн її країни, піднімають прапор її країни. Вона стоїть така шанобливо. І друге відео, вони так зробили, можливо, для тіктоку. І вона друге відео, вона знімає з себе цю медаль, вона знімає якусь футболку, під цією футболкою одяг звичайної медсестри. Вона вішає собі сюди бейджик. Оце апарат, знаєте, яким прослуховують, і вона так відкриває цю штуку і йде по лікарні. Послухайте, друзі, ти можеш бути звичайною людиною, але коли ти зустрічаєшся з Богом, ти вже є олімпійський чемпіон, бо в його задумі щодо тебе ти є олімпійським чемпіоном, розумієте? І от важливо, у що повіриш ти. Пам'ятаєте, колись ми співали цю пісню «Чиїм словам повіриш ти?» Чиїм словам повіриш ти? Хочу вам сказати, ми можемо співати цю пісню аж допоки сонце зайде. Але поки ти не повіриш в ці слова, поки ти дійсно не повіриш, що Божий план для тебе, він є набагато кращим, ніж твій задум і твоє уявлення про себе. Хочу вам сказати, друзі, ух! І навіть якщо вам здається, що ви вже красунчик по версії, ну, власній своїй версії, хочу вам сказати, Божий задум все одно більший. Амінь? Амінь. Так от, друзі, хочу дати просту відповідь. Я дуже вам вдячний. Можна вже і не грати навіть. Я знаю, вам складно. Чи нормально? Нормально? Грайте тоді, ладно. Ну, мені класно, просто мені, знаєте, я знаю, що таке стояти. Нормально, все окей. Аня просто хоче бути на сьогодні видною, хоче бути. І за собою хлопців підтягнула. А вам подобається, до речі, як вона грає? Хочеться колись теж так грати? Знаєте, вона прийшла теж і так грала трошки не дуже. Але у вас така є можливість навчитись так само. Пастор Ваня, не заздрі, в тебе такої можливості вже немає. Навчитися так грати, як Аня.
але ж я не знаю, що ти повірив. Не треба. Поки не треба. Давай поки так, в тайні нехай це буде. Нехай це буде в тайні. Ну так. А, ну да, коли Аня піде на пенсію в 28. В 28. Вона ж стара, їй 25. У нас, до речі, в церкві буває весело. Хто не знає, вона найкраща після мене. І так, друзі, яким чином це взагалі можливо? Я хочу дати вам хочу нагадати вам оцей вірш, але дати вам 4 простих приклади, 4 простих кроки, як це можна зробити. Перше послання до Тимофія 4:12. Оце місце, я його обожнюю, чесно кажу вам, я обожнюю. Я його читаю і завжди говорю, це місце про мене, це про мене, це про мене. Можете вважати, що це про вас, але правда в тому, що це про мене. Це не про вас, вибачайте, це про мене. Знаєте чому? Тому що я повірив, що це про мене. Я знаю, що це про мене. Я вірю, і я живу згідно з цим місцем. Тому що воно, знаєте про кого? Про мене. У вас є така ж можливість, але, друзі, для цього треба повірити в це. І так, перше послання до Тимофія 4:12. Що тут написано? Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість. Знаєте, що таке молодість? Це коли ти чогось не вмієш. Є тут в залі хтось, хто щось не вміє. Окей. А що ви що, всі молоді, що ли? Друзі, це коли ти чогось не вмієш. Є такі речі, які ви не впевнені в собі. Є в когось таке? Є в когось, що ви розумієте, що хтось робить це краще за вас? Я хочу сьогодні привітати, ви всі молоді. Ви всі молоді. Друзі, це є молодість. Молодість – це є стан, коли ти ще не маєш всього життєвого досвіду. Так от, написано тут ще раз. Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість. Знаєте, хто найперше зневажає людей за їх молодість? Друзі, найпершим зневажаємо ми себе самі. Нам здається, ми ніколи не робимо крок вперед, тому що нам здається, та ні, ну хтось може робить це краще за мене. Ну так, можливо, неможливо, це точно хтось робить краще за тебе. Але ти маєш зробити свій крок. Так от далі написано, але будь взірцем для віруючих у слові своєму, поведінці, любові, у своїй вірі і у чистоті свого життя. Я хочу розібрати цей стих, цей вірш на 4, цей вірш, трохи тише, так. Я хочу розібрати цей вірш на 4 частини. Послухайте, перша частина. Нехай ніхто не зневажає за свою молодість. Друзі, перше, найголовніше, що я хочу, щоб ми з вами зрозуміли. Найперше, я не знаю, слайди зробили? Нема, да? Ну окей, ладно. Перше, повір у Божий задум, волю і план на твоє життя. Ви знаєте, є проблема. Багато з нас, ми знаємо про Божі плани, але ми в них не віримо. Знаєте, що таке вірити? Вірити – це робити. Вірити – це робити. Вірити – це робити. Вірити – це робити. Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість. Ви знаєте, у Тимофія було все, щоб нічого не зробити. Він був молодий, в нього було недостатньо досвіду, він не знав, як робити, він не знав багато речей, як робити. Але знаєте, що він зробив? Він повірив. Повір. От повір. Я вам хочу сказати, друзі, багато сьогодні тих, хто знаходиться зараз в цьому залі, ви можете повірити, у вас є така можливість. Але, на превеликий жаль, більшість з вас, ви знайдете себе за тиждень після цього, що ви так і не повірили. Це, здається, найлегше. Що тут такого? От зробити щось? Ні, друзі, зробити це складно. Але повірити, щоб щось зробити, щоб зробити перший крок. О, як це лячно. Як це лячно. Не знаю, пам'ятаю Діма Тищенка є? Пам'ятаєш, Діма, коли ми розбирали там, де ти сидиш, тут був старий будиночок в нас, рік тому. І я пам'ятаю, як прийшов до нас тоді прораб наш. І я йому кажу, ми хочемо побудуватися, щоб за рік проводити тут вже служіння. Ну, я говорю, правда, наприкінці весни. Знаєте, що прораб, дивлячись мені в очі так? Знаєте, такий обнадійливий погляд і посмішка. От послухайте, я хочу, щоб ми тут збиралися. А ми просто тут хащі, і ми розбираємо будинок. Руками розбираємо. Друзі, нехай ніхто не зневажає твоєю молодістю. Треба повірити.
Друге, друзі, що маємо зробити? Біблія говорить нам в цьому вірші: будь взірцем для віруючих у слові своєму і поведінці. Що, про що це говорить нам? Треба прийняти Божі орієнтири для щасливого життя. Які вони? Вони дуже прості. Божа істина, Божі цінності і справжні святі відносини. Сьогодні я чув, моя дружина, ми з нею не домовлялися, вона, в принципі, я думаю, вона не знала, про що буду проповідувати, але вона сказала, в 19 років, коли я пішла за Богом, я залишила все. Я просто вирішила змінити своє життя, правда? Так само я. Ви знаєте, я коли прийшов до Бога, і в мене було багато друзів. Коли я зрозумів, що ці друзі, вони трохи інші, я сказав, ну тоді я залишаю друзів. На превеликий жаль, багато з молоді, вони кажуть, тоді я залишаю Бога. Тоді я залишаю Бога. Але я хочу сказати, я сказав, тоді я залишаю друзів. І знаєте, я хочу вам сказати, можливо, на той час я втратив друзів, але я не втратив Бога. І сьогодні я знаю, що це був єдиний правильний вибір. Вчора я проводив ефір, і я говорив про книгу «Приповісти Соломонових», 22 розділ, 6 вірш. Там написано, що якщо ти візьмеш молоду людину, і спочатку його шляха ти зрозумієш, ну, ти наставиш її на шлях, по котрому їй йти, то вона не зверне з цього шляху, коли стане старою. От зрозумійте це. Що таке Божий шлях? Скажіть, будь ласка, чи змінюється шлях Божої істини залежно від обставин? Ні. Від часу? Ні. А від чого він змінюється? А не від чого. Він ніколи не змінюється. Так от, я вам хочу сказати, якщо ти дійсно хочеш відповідати Божому задуму про тебе, єдине і саме вірне, що ти можеш зробити, про це, до речі, апостол Павло і говорить йому. Він каже, будь взірцем для віруючих. Що означає бути взірцем? Це означає, живи так, щоб інші люди, дивлячись на тебе, вони сказали, ні, ну ця людина дійсно віруюча. Ця людина реально віруюча. Колись був такий проповідник один Чарльз Сперджен, і він, не знаючи цього, він ще так, знаєте, не все усвідомив, він курив, він палив тютюн, трубку. І якось він, знаєте, розмірковуючи про Бога, розповідаючи іншій людині про Бога, він так зробив і так в обличчя. І та людина, я не знаю чому, він сказав, слухай, Чарльз, а тобі не здається, що якщо Дух Святий живе в тобі, то він точно не так смердить, як в тебе з рота. Чарльз Спержен потримав так трубку, спочатку так зробив, потім викинув її і сказав, я більше не палю. Послухайте, друзі, ти маєш бути дійсно взірцем. Не тому, що для інших це треба, а тому, що коли ти живеш згідно Божої істини, рано чи пізно ти будеш перемагати. Розумієте? Рано чи пізно ти будеш перемагати. Проблема в тому, друзі, що багато з нас, ми не віримо в це. Нам це не здається важливим. Ще раз хочу сказати. Прийми його орієнтири. Божа істина. Господні цінності. Справжні святі відносини. Третє, друзі. Будь взірцем для віруючих в своєму слові, поведінці і в своїй вірі. У своїй вірі. Що це означає? Дізнайся унікальне покликання на своє життя. Ви знаєте, якби я спитав сьогодні вас, ким ви хочете стати? От вас спитав, ким ви хочете стати? Є у вас мрії якісь? Ким ти хочеш бути? Стюардесою. Цікаво, а ти ким хочеш? Психологом, а ти ким хочеш бути? Ще не знаєш, да? Вчителем. Кимось хочете бути? Поки ще не знаю. Є бажання кимось бути? Є бажання вижити, да? Я хочу вижити. Ким хочеш бути? Юристом? Цікаво. Послухайте уважно. Це ми хочемо бути такою людиною. Але ви знаєте, що пам'ятаєте, що сказав, у Бога є задум для тебе. І ось багато з нас, знаєте, ми в цьому житті, ми отак йдемо. Називається гарне українське слово, послухайте, навпомацьки. Знаєте, що це означає? Отак. Широко заплющеними очима. Чого не варто мені робити, скажіть, далі. Не варто йти далі. Але ми йдемо. Потім ми падаємо, і потім ми дивуємось, а чому я впав? А чому в моєму житті знов таки трапляється? Друзі, послухайте, він каже,
у своїй вірі. Ви знаєте, про що апостол Павло писав в своєму посланні до Тимофію, другий розділ, друге послання, четвертий розділ, сьомий вірш. Він пише тут: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг». Яку він віру зберіг? Та віра, друзі, з якою він пішов тим шляхом, для якого створив його Бог. Так само він закликав Тимофія, він каже: «Ти можеш, якщо в тебе є розуміння, ким ти будеш». Чи знав Тимофій, куди йому йти? Так, знав. Чи були в нього інші можливості? О, багато, друзі, повірте, є багато можливостей в нашому житті. Але Бог, він хоче, щоб кожен з нас, ми дійсно зрозуміли, для чого Бог створив саме тебе. Хочу вам сказати, друзі, єдине, про що ви будете жалкувати, чим старшим ви будете ставати, ви будете жалкувати, що ви зробили багато експериментів, а так і не знайшли правильного шляху. Послухайте, ти можеш хотіти бути стюардесою, і це непогано, до речі. Але ти знаєш, що Бог тебе створив для чогось особливого. Можливо, ти будеш найкращою стюардесою в світі. А можливо, якщо ти дізнаєшся, для чого Бог тебе створив, ти станеш кимось особливим. Кимось реально особливим. Хочеться? Чи все-таки хочеться просто бути стюардесою? Я не знаю. Послухайте, друзі, Бог має покликання для кожної людини. І четверте, що тут написано. У чистоті свого життя. Що означає у чистоті свого життя? Хочу вам сказати, друзі, нам треба навчитися жити у Божій дружбі і святому спілкуванні зі всіма людьми. Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що ти ніколи не зможеш зробити щось дійсно важливе один. Хто розуміє про це? Але коли ти будуєш правильні відносини з людьми, правильні відносини. Знаєте, в нас є, його зараз немає, в мене є син маленький, є такі 22 роки йому, вже такий високий, а є маленький, 6 років йому всього. І знаєте, він приходить зі школи іноді, і одного дня він каже: «Я дружу з Максимом». А приходить через 2 дні, каже: «Я з ним більше не дружу». А потім приходить ще 2 дні, він каже: «Я знов дружу з Максимом». А потім проходить ще тиждень, він каже: «Я з ним ніколи більше не буду дружити». Пам'ятаєте себе такими? Так от послухайте, друзі, знаєте чому? Тому що ми дружимо, намагаючись підлаштувати цю дружбу під себе. А Бог говорить нам: живи у чистоті життя свого. В нас має бути Божа дружба. Знаєш, що таке Божа дружба? Це коли людина з тобою вибудовує відносини не тому, що їй від тебе щось треба, або тобі від неї щось треба, а тому, що ти дійсно цінуєш цю людину, і ти дійсно будуєш відносини, в яких ти можеш розраховувати не тільки на цю людину, але насамперед ця людина може розраховувати на тебе. Хто б хотів мати таких друзів? От я хочу сказати, з такими друзями ми можемо дійсно збудувати щось. Саме тому апостол Павло наприкінці свого життя, він пише посилання, друге послання до Тимофія, він каже: «Я вже закінчую свій біг». Людина, який вже там за 60, майже 70 років, він пише послання 16-річному хлопцю. Знаєте чому? Тому що їх об'єднує справжня дружба. Божа дружба. Ці дві людини, вони творили Божі діла. Тому я хочу сказати, друзі, сьогодні ми шукаємо людей, з якими нам легко. Хто шукає таких друзів, з якими: «О, мені легко!» Я хочу сказати, не завжди це будуть справжні друзі. На жаль, не завжди. Іноді справжнім другом тобі буде дуже складно, але ця людина, саме ця людина, коли тобі буде найважче, знаєш що? Саме ця людина може бути поруч із тобою. Таких друзів хочеться? Так от я хочу сказати, нам всім хочеться мати таких друзів, правда? І це не обов'язково до молоді, це для тебе насамперед. Біблія говорить нам дуже просто: якщо ти хочеш мати справжніх друзів, сам ставай справжнім другом. Саме тому тут написано: в чистоті життя чого? Чиєго життя? Свого. Так от, друзі, я хочу вам сказати сьогодні, закінчуючи, я вже закінчую, дівчата, послухайте останній вірш, вам він стане у нагоді. Я хочу сказати, сьогодні Бог очікує на твій оклик. Знаєте, я пам'ятаєте, я сказав, коли тоді покликали, сказали: «Ну, будемо молитися зараз, виходьте до сцени». І я вийшов, і та людина, вона стояла, і знаєте, я відчував дуже велику невіру. Але знаєте, я так шагнув, зробив крок вперед, і я зрозумів, що я буду вірити. Мені байдуже, що той чоловік говорить. Але я вірю в те, що Бог говорить про мене. І знаєте, я бачу, що я не помилився тоді. Я знаю точно, що це не була помилка. Так от, хочу вам прочитати, друзі, останнє місце з Біблії. Це місце, це те, чого очікує саме Бог. Це історія про пророка Самуїла, до речі, того, хто прийшов для того, щоб молитися і поставити на царство над Ізраїлем Давіда. Так от, коли сам цей Самуїл, він був маленьким, в нього відбулося такий діалог з Богом. Якось вночі він спав, і він почув, що хтось його кличе.
І він злякався спочатку, з першого разу він прийшов до свого вчителя і спитав, що мені робити. Той не зрозумів, той каже, та ні, тобі щось наснилося. Другий раз він почув, що хтось його кличе. І в другий раз він прийшов, каже, та ні. Але в третій раз його наставник Ілі, священник, він зрозумів, що його кличе Бог. І що він говорить йому? Господь далі покликав Самуїла в третій раз. І він устав і пішов до Ілія та сказав, ось я, бо ти кликав мене. І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла, іди лягай. І якщо знову покличе тебе, то скажеш, говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. І пішов Самуїл та ліг на своє місце. І увійшов Господь і став і покликав, як перед тим, Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав, говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. Ви знаєте, друзі, єдине і найважливіше, що ми маємо зробити, не можемо, маємо зробити після цієї проповіді, це прийняти рішення, Господь, я говори, я хочу чути тебе. Я знаю, що сьогодні обставини нашого життя, вони не говорять будь-що. І кожного дня, кожної миті вони можуть змінюватись. Але, друзі, єдине, що незмінне, є Боже покликання на тебе. Є Божий задум відносно тебе. І той задум, в ньому міститься майбутнє і життя. Амінь. Я хочу просити зараз кожного, знаєте, порозмірковуючи, давайте ми зараз закриємо свої очі, схилимо свої голови і будемо молитися зараз, звертаючись до Бога. Хочу просити вас, будь ласка, дорогоцінні підлітки, давайте закриємо очі, помоліться, поговоріть зараз з Богом, не з друзями, саме з Богом. Поговоріть зараз. Дорогоцінний Боже, я дякую тобі, Господь, за те, що я чув те, що ти маєш задум для мене. Ти дійсно маєш задум для мене. Я знаю, що твій задум, Господь, він ніколи не буває хибним. Він ніколи не був, не є, ніколи не буде хибним. Господь, я прошу тебе сьогодні, щоб ти, дорогоцінний Боже, доторкнувся до мене. Прошу тебе, Господь, торкнись. Торкнись мене. Торкнись мого життя. Господь, я хочу чути тебе. Я хочу усвідомити, Господи, що я йду, я був створений тобою, я йду за тобою. Я хочу бачити в своєму житті, як ти рухаєшся попереду мене, а я йду за тобою. Я знаю, що ти є вірний друг. Я знаю, що ти ніколи не підведеш. Я знаю, що ти ніколи не зрадиш. Я знаю, що ти ніколи не відмовиш, Господи, бо ти завжди поруч. Ти ніколи не полишав і ніколи не полишатимеш мене. Я знаю, що саме тобі я можу довірити все. Довірити все в моєму житті. Всі свої перемоги, всі свої невдачі. Всі свої переваги, всі свої недоліки. Всі свої слабкості, всю свою силу. Господи, я можу довіряти тобі. Я прошу тебе, Господь, говори. Говори в моє життя. Господь, відкривай мені те майбутнє, яке ти маєш для мене. Сьогодні я дякую тобі, прославляю тебе, величу тебе, дорогоцінний Боже мій, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.